Так, любимые друзья, 5:57. Боже, що таке? Ви просипаються. Вийшла їм покормити, поміняти водички, вони роблять потягуськи. Боже, любимий, петушки десь там кукурікають, пташечки співають. Небо, голубе, голубе, Боже, на дворі так хорошо, я вам навіть не можу передати. Тихо, спокійно, любимої друзі, добрий ранок, хорошого дня. Ви знаєте, навіть не хочеться говорити. Ви чуєте, як пташечки співають? Ви чуєте, як петушки кукурікають? А мої сюбатьки роблять потягуськи, ну, тому що пора вставати, пора снідати. Любочки мої, всім хорошого, позитивного дня. Зараз собачу кормлю, одіваюся і на роботу улітаю. Я вас всі... Ви чуєте? Ви чуєте? Як вони в ленту вам щебечуть. Кажуть, добрий ранок, любі мої, добрий ранок. А я зараз відкрила вікна, двері, Боже, такий свіжий воздух. Ну, на дворі прям дуже хорошо. Хорошого всім дня. Боже, я теж не хочу заходити в хату. Ну, чесно, ну, так хорошо на дворі. Тихо мої, вони доснідають. Хрум, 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 хрум. Ну, а що робити? Ті схальосінькі мої. Боже, я що сьогодні такого ласки. Я вчора багато пепсіку на ніч напився. Ласки єлі відкрила. Зараз вона домила з холодною водою. Зараз на лице поставлю якусь мокру тряпочку. Бо щось така дуже сьогодні симпатюля. Ну, зараз я поки до роботи, зараз ще півчаса. І буду вилітати та відійду. Прямо на глаза мені дали. Ну, нічого, зараз. Минут 15-20, полчаса, час, і личко розглазиться. Прямо, а, це бровки мої ще лишаються. Думаю, що це таке? А в мене же ж, я ж їздю, ходю, вибиваю, це вже п'ятий раз була. Була п'ятий раз, я раз поїхала, думала, наб'ємо, але ще кажу, давайте поосвітляємо. Ну, давайте поосвітляємо, на те й надо. Ой, Боже, як хорошо на дворі. Та ви що, знаєте, що зараз хочу? Вікна ж двері відкрила. Так хочеться піти лягти на бочок. Але якщо я зараз просто на секунду ляжу, це я встану, ну, около 8, ви ж знаєте, я вже так... Так, добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Я вже вилітаю на роботу. Я ж вам так вчора по поводу очків і не розказала. Дивіться, я в Оксаночці, ну ви пам'ятаєте, да? В Одесі була оптика на Пушкінської. Я в неї брала завжди очочки. Як мені було вдобно? Прийшла, зріння перевірила, підібрали, через пару днів були готові лінзи. Тепер теж мені дуже удобно. Навіть несмотря на те, що вона знаходиться в Ніколаєві, дівчатки, я то знаю, що мені треба очки для комп'ютерного чтення. Зріння все хорошеньке, але от очочки, я ж все время в телефоні. І все время напрягаються глазки. І от Оксаночка, вона вже знає, що мені треба. От ці перші очки свої, пам'ятаєте, я їх заказала, вона мені новою почтою передала. Взагалі, дуже-дуже просто. Навіть саме головне, дівулі, якщо вам, допустимо, подобалося на її право, і ви думаєте, ну це ж їхати в Ніколаїв, дівчатки, ні. 150 гривень чи 100 гривень пішли, перевірили своє зріння. Дзвоните, Оксаночка, я хочу такі очки, таке-то стекло. Вона вам все передасть новою почтою. Так, дівулі мої, ну по поводу цих очків. З цими очками це була ціла, не знаю, наверно, ціла історія. Дивлюся я Інстаграм, Оксана одіває зелені очки. Ну, алло, добрий день, добрий день. Для чого? Я ж тепер вторі вже заказала. Оказується, вона якась світ. Ви ж вторі заказали від сонця. Я кажу, я думаю, чого вони внутрі темні і на дворі темні. Ну, це ж ви розумієте. Ото почула звін, не знаю, де він, но передала. Дівочки, я їх побачила, я розумію, що форма вона має. Ну, вони такі, знаєте, яркі. Яркі, яркі, яркі. А ну, ви напишіть мені. Мені хорошо, форма більше йде та чи ця. Підходять мені ці яркі очочки, тому що ви розумієте, вони на мені сіли просто чітко. І саме головне, хочу вам сказати, Оксаночки, висилаєте ви своє красиве личко на Viber, і вона вам вже їх підбирає. Дивіться, ну, вона в Ніколаєві, я в Одесі. Ну, оправка супер. Цвіт, звісно, такий, знаєте, ну, я ярка, але очочки у мене ще ярчі. Так що, любочки, а ну напишете мені. Так, мої любочки, 6:27, я вилітаю на роботу. Боже, погода просто прекрасна. Настроєння, ви поняли, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. А я ж вчора приїхала від сітки, зараз виходжу, думаю, що в мене вікно відкрите. Я вчора так виходила з машини, це видно, їхала Борисовна, їй було жарко. Вона мені всю дорогу казала, жарко, жарко, жарко. Я кажу, відкрий вікно. Ну, пожалуйста, всю ніч машина провітрювалася від того, що жарко. Так, любочки мої, пташечки співають, сонечко пробивається. Вітру не шевельнеться віточка. Ну, одним словом, хочу вам сказати, сьогодні Боже, сьогодні яка субота? П'ятниця. Сьогодні п'ятниця, короткий день. Ви, мої красотки, зараз проснулись, глазки свої красиві відкрили. Прийшли на кухню, кофійочок зробили. Присіли на свою красиву попу, ножка на ножку, кофійок попили, зубки почистили, румянчики зробили і пішли на роботу. А ви, любі мої мужчини, теж встали, глазки протерли, кофійок попили і на роботу пішли.
Так що все розказала, все показала, про очки розказала. Боже, я утром вийшла, я сьогодні вийшла прямо на город. Я вам, він провожають, мене провожають, гупають, стукають. А сьогодні, як вони потягузьки робили, я ж прийшла, він їх розбудила на городі. Пораніше сьогодні. Боже, а вони таку потягузьки мої всі роблять. Один на один, тако на передні лапки лягають, на задні. Одним словом, красотулечки, ну Боже. Я вам зараз дам. Ось ось так. І ви ще понімали, всі чи просто не можу, бо опустити камеру не буде видно. Всі чотири мордочки тако висунулися з-під воріта, це ж такого, так вони і зустрічають мене. Так що, мої ви хорошенькі, щоб ви знали, якщо у вас такий якийсь дискомфорт, не дай Бог, і немає настроєння, значить так, глоточок холодної води. Да, це вже нове, нове. Глоточок холодної води. Тако. Вдихнули, присіли, з правої ножки встали і говорите, все добре, по-другому ніяк. Так що, любочки мої, всім хорошого дня, прекрасного настрою, а ваша світулька летить на роботу. Добрий ранок. Добрий утро. Добрий ранок, любі мої друзі. Сьогодні ми раненько, тому що ви розумієте, руководство моє сказав, чуєш, світуля, Базаренко, давай, пораньше. Пораньше приходь на роботу. Я кажу, я согласна, зайчик, не обіжайте, да, зайка? Ну, мене ждала ось моя подружка. Зараз лапочка мені поки поїде за Дунаєчкою, за Рибулечкою. Базаренко протрепов. Так, любі наші, кофійного вам настроєння. Прекрасного вам дня. Ми вас всіх любимо, дуже обнімаємо. Мирного неба всім бажаємо. Сьогодні п'ятниця. Я хочу сказати, людей на базарі дуже багато. Якщо ви хочете поїсти вкусну молочку, свіжу живу рибулечку, домашню колбаску, купити вкусні-вкусні овочі, фрукти, ви приїжджаєте на наш привоз, який працює з 6 утра до 6 вечора. Я вам просто хочу сказати, що на привозі можна купити абсолютно все свіже. Ну, я не знаю, привоз це, ви знаєте, привоз це легенда всієї України. Золоте дно. Золоте дно, на якому працюють золоті трудяшки. Кожна трудяшка працює по-своєму. Дівчатки, на базарі працювати – це нелегкий труд. Почисти рибу. Добре, моя мила, наша Альбіночка, наша бізнес-леді, сало, солонинка. Ну, сама така, ой, ти теж з зеленого. Обаятельна, привлекательна. Так що, бачите, ну, компліменти тобі, зайчик, зробила. Я ж розтірялася. Розтірялася. Так що, любочки, приходьте на наш привоз. Цілую, люблю, обнімаю, ваша світулечка. Ви до мене поцілуєте, моя мила.